потенційною такою можливістю, бажанням показати про національно-патріотичний рух у нашій Полтавській області, рухатися вперед. Я хочу сказати, що це перший поштовх, хто вперше досяг цієї стипендії. Хто не вперше, далі рухаємося, щоб ви на цьому не зупинялися. Це той результат пам'яті Ігоря Сердюка. Його й заснували депутати Полтавської обласної ради разом із військовою, де тоді ще обласною державною адміністрацією спільно для того, щоб патріотизм у нашій області розвивався. Щоб кожен із молодих, юних, юнаків і молодої красивої дівчини, вони рухалися вперед і продовжували нести патріотичне виховання Ігоря Сердюка, який загинув за наші з вами цінності, за честь, гідність, свободу. Тому я хочу сказати, що сьогодні недаремно всі ви зібралися в цьому залі. Сьогодні ви отримаєте про те, що хотіли передати ці цінності депутати Полтавської обласної ради попереднього скликання і цього скликання. В нас не було жодного такого об'єднання, як голосування за патріотичні цінності, де зал увесь, без жодної політичної сили, підтримував те, що болить кожному українцю, що болить нашому кожному громадянину.